Битва в Раді через комуністів. Раунд другий. Свободівці не можуть дочекатися, коли розпустять фракцію КПУ, і сьогодні ганяли лідера червоних кулаками. Також прицінювалися, скільки можна купити бронежилетів, забрання і аксесуари регіоналів. І наостанок напрацювали аж один закон, що допоможе бійцям із зони АТО, які зосталися інвалідами. Яким був цей парламентський день, Юлія Янчар? Після того, як вчора президент підписав закон, який дозволить розпустити фракцію комуністів, у залі депутати-свободівці не стали чекати, поки він вступить у силу. І почали розганяти комуністів буквально кулаками. На горіхи дісталося лідерові Симоненкові, не оминули також і регіонала Левченка, якого вчора депутати голосуванням вигнали із зали аж на 3 засідання. Депутати починають ранок із переглядів учорашніх боїв. Свободівці угледіли Левченка, якого вчора двічі виганяли, поспішили в сектор регіоналів. Левченко дриманув сам і більше не з'являвся. Однак не заспокоїлися, бо до зали прийшов червоний лідер Симоненко. Фракція «Свободи» вимагає поставити на голосування і видалити Симоненка з сесійної зали. Президент вчора вечором також вже підписав в цілому цей закон. Завтра зранку він буде надрукований, він вступить в силу. І я виконую історичну місію, оголошу про припинення існування фракції комуністів. Доба залишилась потерпіти цю фракцію. Попри вмовляння спікера, терпіти не стали. Оточили Симоненка з усіх боків. Я прошу заспокоїтись, шановні колеги. Не во мне же ведь дело, а просто в том, какой режим установлен. Поэтому, уважаемые коллеги, я чуть позже отвечу на ваши вопросы. Голова фракції побиття Симоненка не засуджує. Будь-які методи є гідними. Рука свободівців, яка виганяла тих негідників з залу, це не рука свободівців, це є рука обуреної громади. Наступний крок – це буде завтрашній суд, київський окружний, за подання Міністерства юстиції стосовно заборони комуністичної партії. Комуністи після інциденту розійшлися, регіоналів залишилося кілька. Серед них і Ганна Герман, вбрана з ніг до голови в дорожезний бренд «Шанель». Ударівці, які ініціювали закон, що вдосконалив би боротьбу з тероризмом, поцікавилися, скільки за лише одні аксесуари можна купити солдатам бронежилетів. Журналісти «Світських хронік» стверджують, що одна сумка «Шанель» коштує приблизно 3 тисячі євро, а одна сукня «Шанель» коштує приблизно стільки ж. Скажіть, будь ласка, скільки можна купити бронежилетів? Це не менше 10 бронежилетів, там 4 плюс 5 класів захисту. Герман випатрала сумку і демонстративно віддала ударівцям. Ті не розгубилися. Зібрати гроші на операцію ось цьому хлопцю, який захищає сьогодні Україну без бронежилетів. Для того, щоб ми всі могли сидіти в цьому залі. Тому ми від нашої фракції оголошуємо аукціон на купівлю цієї сумочки. І, будь ласка, гроші передамо на лікування цього Юрія, якого ми своїми силами в Ізраїль вивезли. Сумка із фотографіями залишилася, але депутати за вдосконалення боротьби з тероризмом так і не голосували, бо не набралося голосів. Після штурханини у залі депутати таки взялися за порядок денний і перший закон, за який голосували, за реабілітацію для інвалідів. Йдеться передовсім про тих бійців, які зазнали тяжких тілесних ушкоджень в зоні АТО, яким вкрай необхідне протезування. Автор законопроекту не зі слів знає, як то вибивати статус інваліда, бо сам на візку. Валерій Сушкевич разом з Міністерством оборони написав закон всього за одну ніч, аби тим бійцям, які зараз у шпиталях і яким потрібна державна допомога і на лікування, і на протезування, вже її отримували, а не чекали на статус інвалідності. Однак голосів одразу закон не набирає, бо регіонали вимагають додати до переліку не тільки українських бійців, а й мирних жителів Сходу, які теж отримали значні поранення. З третьої спроби депутати підтримали. За 277 рішення прийнято. Я розмовляв з хлопцями, вояками, які лежать без ніг, без рук, які перебитими хребтами. Вони ще не знають, як вони будуть жити у цьому суспільстві. А сьогодні йому потрібно протезування, сьогодні йому потрібно візок. Як тільки президент підпише закон, всі бійці, які зараз у лікарнях і потребують не тільки грошей, а й приладдя, отримують належне від держави. Юлія Інчар, Володимир Тихомир, програма «Вікна СТБ».